Пане Тарасе, то що ж у нас відбувається? Бачимо, що гастролюють, їздять, заробляють. Але дивіться, як Максим каже, так, що там один із гуртів, я, чесно кажучи, не знаю, який саме, але, мовляв, вони там опозиційно, умовно кажучи, ставляться і до режиму Путіна, і до тої політики, яка є. То що нам, як то кажуть, робити якісь там просіяти їх, так і ось хто там не підтримує Путіна, хай виступають, а хто підтримує, не виступають. Ні, ну, чи яка позиція? А давайте розділимо на два моменти: той, який жорстко регламентується законом, і той, який регламентується мораллю. Давайте їх назву так, щоб було дуже умовно: синдромом Кіркорова і синдромом Меладзе. Кіркоров відверто порушив українське законодавство. Відверто він приїжджав в Крим через закриті заборонені пункти пропуску, тобто він контрабандно проник в Крим за українським законодавством. Він порушник, він має бути за це покараний. Він вихваляв анексію Криму, реально вихваляв. Він підтримував всі дії Путіна, в тому числі проти України. Може, не там не кричав «убивай укров», але підтримував анексуючі дії, особливо по Криму, відверто. Ця людина – прямий порушник українського закону. І таких людей в Росії дуже багато серед артистичного середовища, тому що висужитися. Ой, дорогой Вадим Вадимович, а як, де вам мені ще вас лізнуть? Оце типове для російських багатьох еліт. І оцих лізнуть, які, лижучи Путіна, плювали на Україну і робили злочини щодо України, навіть словами своїми, це є вже склад злочину. Їм має бути заборона повна на візу Україну, будь-яка астрольна діяльність і все. І ну, я радий, що зараз, скажімо, конкретно по Кіркорову, врешті-решт, переглянули, в третій раз переглянули рішення, і ніби йому таке на якісь там роки заборонили. Сам факт те, що перша заборона йому скасована була, вже був злочин. І ті люди, які скасували тоді заборону, сказали, ні, Кіркоров може в'їхати, тому що тут насправді корпоративчик в деяких людей, пов'язаних зі слугами народу, ну, з кварталівським середовищем, там всякими юзиками іншими, був передбачений дуже серйозний корпоративчик на осінь, де Кіркоров мав співати. Ну, такі чутки, принаймні, ходять, не буду брати на себе відповідальність. І тільки через те протягували те рішення, але потім побачили поганий резонанс, скасували. Але ж Кіркоров не один. Там куча всяких реперів, всяких інших, які появлялися в Україні, які зараз мають дозвіл. Та ж сама їхня королева шансону, Ауспенська, там зараз готується на осінь, інших візити готуються в Україну. Вони прямі порушники закону. І тому той, хто не ввів їх в список або виявив їх в список на заборону діяльності чи взагалі перебування в Україні, є кримінальним злочинцем. Ну, це ми апелюємо до кого? До працівників Служби безпеки України, які очолює Баканов, які належать до кварталівського середовища, які з цими людьми безпосередньо працювали. І з ними разом гроші заробляли, з Кірковим і всіма іншими. Тому в даному випадку, по частині випадків, з корисливих інтересів, з особистих інтересів, чи особистих дружніх відносин з тими акторами, представниці країни-ворога, Баканов, інше керівництво, те ж саме Міністерство культури, яке не є останнім в ухваленні цих рішень, вони внаслідок цього вчиняють посадовий злочин. Вони за це мають відповісти, і ніхто з цієї середовища не має права прибути в Україну. Тут просто святає святих. Оте, що казав Ігор Мірошниченко, це має бути поставлена крапка, все. Для цих закрито все. І раніше так було. Пригадуєте, ми нарвалися на загрозу страшного скандалу, коли під час Євробачення в Україні ми сказали ні. В Україну не приїде російська виконавиця, тому що вона перетнула межу по закритому пункту, вона виступала в Криму, і тому ми її не пустимо. Була дуже довга історія. Росія вимагала забрати в Україні Євробачення. Ні, Євробачення сказали, закони внутрішньої країни мають даному випадку значення. Ви маєте дивитися, кого вибираєте. Ми нарвалися на скандал, не побоялися. Ми могли втратити Євробачення, ми вистояли. А зараз чисто корисливі інтереси. Це я сказав про цю частину. Там, де є кримінальний злочин. Всі ті Баканови, всі ті Тимошенки, розумієте, не Юлія, оті, що в офісі президента працює, всі вони внаслідок цього вже є злочинцями в цьому негативному, непопустивому рішенні. А тепер вертаємося до морального факту. Умовно, я його назвав фактором Меладзе. Ну, я принаймні чув, що Меладзе десь колись виступав за підтримку захоплення Криму, виступав з якимись антиукраїнськими випадами. Ну, в нього тут бізнесу багато, тому він обережний в висловлюваннях, що він підтримував агресію на Донбасі. Він уникає цих речей. Але він є частина російського продукту. Він заробляє гроші, які йдуть в Росію, і інші речі. Але головне, він є частиною того, що взагалі в Росії називається продвіження м'якої сили руского міра. Це є просування російського продукту, російської мови, російських виконавців. У нас своїх бракує. Нам
цим пудрою голови, що без Меладзе українське радіо не зможе нічого говорити. Правдаєте? Тоді, коли квоти вводилися, казали, ну як без Меладзе, як без Кіркорова, в нас же нічого нет. Виявилося, тільки ввели обмеження, раптом виявилося, все є. А тому от всі ті, хто тягнуть, тих, які не підпадають під жорсткі обмеження, які, в принципі, законом можуть відвідувати Україну. Це маленьке питання. А треба вкидати ресурси, треба вкидати зусилля, треба на це давати гроші, їм платити грубі гроші, щоб вони сюди приходили і м'якою силою проповідували русський мір. Ні Путіна, а сам русський мір. А це моральне питання. Зрозуміло. Хоча є, я закінчу, є кілька, буквально кілька в Росії виконавців, які дуже жорстко опозиційні до Путіна, які не приховують цю опозиційність. Я їх не дуже знаю, бо це особливо реперське середовище, я його взагалі не знаю, це не моя музика. Правда, то той був скандал, коли там десь син Порошенка, десь в Лондоні, десь там підспівував російському реперу. Але цей репер дав інтерв'ю, якому Путіна назвав убійцей, саме за напад на Україну. Мені здається, це є нормальна людина. Якщо вона виступить десь на якомусь вузькому, це, мабуть, не страшно. Але взагалі прихід будь-кого з Росії, мені здається, доки в нас не буде повністю відбудовано цей бар'єр в душі, ми не є частиною колишнього Союзу. Ми повністю окремо зовсім наті зі своєю культурою з усім. Коли це стане, дійде до кожного, до останнього громадянина України, до того моменту, мені здається, будь-який приїзд будь-кого з Росії, він грає в негативну роль. Навіть якщо це не є порушенням закону. Дуже ще коротка теза. Одна справа, що там, наприклад, я не знаю, якщо там, наприклад, дозволяють цим виконавцям їхати і виступати. Але є ще інша складова. Люди на цих виконавців ідуть. Ну, якщо б люди не йшли, ідуть. Вони б не заробляли гроші, ці виконавці, і вони б самі не їхали. Одна справа там, влада, чи дозволяє, чи не дозволяє, толерує це, чи ні. Але ідуть люди, ідуть українці з українським паспортом, наші співгромадяни, яких ми бачимо там, чи не щодня, там, в різних містах. Ідуть люди. Ідуть. А тут? Ідуть. А я вам відповім, знову повертаємося до історії. Дуже коротко. Ще одна так, тема. Повертаємося до історії з тими ж самими радіоквотами. Нам казали, нема ж кого слухати. І люди, а що, люди не слухали тоді Меладзе і Кіркорова на українських радіостудіях? Слухали. А іншого не було. А зараз раптом помінялось. От чітке дослідження. Чи про, казали, провалиться контент, буде обвал по контенту, як тільки поміняємо на українську музику. Що відбулося? Незначне просідання молодіжньої аудиторії, і то не через напрямок на російську, а через напрямок на західну музику. Вони більше хочуть слухати американську, англійську, іншу музику, і все. Просідання навіть не відбулося. По частині категорії відбулось зростання. Ви даєте людям можливість вибору українського продукту. А ви їм замість цього даєте російський, і потім кажуть, ну вони йдуть. Ну вони будуть йти на щось, на що завгодно будуть йти. Я тут ось принагідно згадаю, що я спілкувався з представниками деяких радіостанцій, не буду їх озвучувати, але менше з тим. Навіть вони сказали, що спеціально перевиконували квоту, тому що у них їхні рейтинги показували запит. Так. Тобто не просто там виконувати, а перевиконували, і на це була реакція.